Відповідно до умов отримання субвенції, відсоток співфінансування проєкту з місцевого бюджету має складати не менше 10% від загальної вартості проєкту. Логіка проста. Більше відсоток співфінансування – більше балів отримує проєкт. То як розраховуються бали за співфінансування? 10% та менше – 0 балів, 11-20% – 10 балів, 21-30% – 20 балів, 31-40% – 30 балів, 41-50% – 40 балів, понад 50% – 50 балів. Важливо, що при оцінці фінансування враховується і залучення коштів з інших джерел. Якщо, наприклад, з місцевого бюджету профінансовано 20% кошторису проєкту, а ще 21% надали партнери з розвитку або інші донори, то при оцінці такий проєкт отримає 40 балів. Максимум в категорії співфінансування проєкту можна отримати 50 балів.